На каналі ТВ5 програма «День підсумки». В студії Ігор Білишев. Вітаю вас. Сьогодні ми розповімо про таке. Борги, крадіжки і ремонти. З чим Запоріжжя підходить до опалювального сезону? Все краще дітям. Нове обладнання для 5-ї дитячої лікарні. Хроніки універсіади. Срібло Вікторії Кесар. Котячий поїзд. Весела подорож в компанії тварин. Вчора ввечері у Запоріжжі біля так званого «золотого офісу» на вулиці Патріотичній стався вибух. В результаті пошкоджено вікно та автомобіль, який був припаркований поряд з будівлею. На місці працювали вибухотехніки та правоохоронці. Постраждалих немає. Нагадаємо, цей офіс належав так званому «ексматрящому» Євгену Анісімову, якого оголосили у міжнародний розшук. Вилучено металеві частини та мікрочастини, які направлено на експертизу. Наразі вживаються оперативно-розшукові заходи для встановлення свідків подій, очевидців та місця знаходження осіб, причетних до скоєння даного правопорушення. Капітальні ремонти, енергоефективність та виплата боргу – це лише частина тих задач, які зараз вирішує концерн «Міські теплові мережі». А вже незабаром початок опалювального сезону. Сьогодні готовність Запоріжжя до зими обговорювали на нараді з міським головою. В цілому Володимир Буряк задоволений темпами підготовки, але є й кілька питань. Докладніше – Дар'я Купліченко. Успішний початок опалювального сезону залежить в першу чергу від технічної готовності мереж. Наразі виконані всі заплановані капітальні ремонти. Тривають роботи і заповнення теплоносієм систем опалення житлових будинків. Однак є й проблеми. Одна з них – вандалізм. По состоянию на 1.09.2017 года розворовані 142 жилих дома. А именно украдены 73 прибора учета и запорная арматура. Восстановительные работы проводятся концерном ГТС за собственные оборотные средства, а также за бюджетные средства города. Щоб вберегти підвали та горища від вандалів, встановили захисні конструкції. На це з бюджету було виділено 7 мільйонів гривень. Крім того, потурбувалися і про тих, хто минулого року отримав величезні суми в платіжках за опалення. В першу чергу це стосується малоповерхових будинків та тих, де на першому поверсі розташовані нежитлові приміщення. Це рішення, яке ми прийняли на сполкомі, воно дозволить більш справедливо перерозподілити теплову енергію внутрі дому. И жители получат снижение в таких домах оплаты за квадратный метр своей жилой площади от 3 до 7 гривен. То есть это жители начнут платить меньше в этих домах. Одне з проблемних питань – борг концерну «Міські теплові мережі» перед НАК «Нафтогазом». Сотні мільйонів накопичувались роками. Національна компанія наполягає на своєчасному та 100% погашенні боргу. Але у Запоріжжі близько 50% споживачів отримують субсидії. І компенсувати концерну кошти держава не квапиться. Сьогодні задолженість государственного бюджета перед концерном «Городские тепловые сети» составляет 240 миллионов по субсидиям. По заверениям Министерства финансов, как бы и по информации, которую мы получаем, эти субсидии не будут оплачены нам до начала отопительного сезона. И поступление текущих начислений субсидий в октябре, ноябре, декабре также под вопросом. Это приведет, скорее всего, к тому, что они оставят за собой право начислять дополнительные штрафы и пени по тим місцям, які будуть текуща неоплата субсидій. Цю проблему міський голова Володимир Буряк неодноразово намагався вирішити під час робочих візитів до Києва. Зрештою, вдалося знайти спільну мову з центральною владою. І кабінет міністрів, і прем'єр-міністр Володимир Борисович Гройсман розуміють ситуацію, яка склалася сьогодні в жилищному комплексі, в симбіозі, будемо так говорити, предприятий теплокоммунэнерго, которые сегодня у нас есть. И я, в принципе, верю в то, что все-таки решение и по субсидиям, и решение. Ведь все-таки заявление есть на сегодняшний день о том, что цена на газ подниматься не будет. Реструктуризация боргу – это то, что сегодня надаст возможность Запоріжжю нарешті выбраться из финансовой ямы, наголошуют специалисты. И это также результат тривалих переговоров. Мы сможем реструктуризовать тело долга, это порядка на тот период будет 128 мільйонів. І нам спішуть 172 мільйонів штрафів і пені. Міський голова підкреслив, гаяти час виплатою боргу не можна. Задача стоїть виконувати чітко графік погашення задовженості, вийти на 1 января
порядка 120-130 миллионов тело долга. И за первый квартал следующего года, 2018 года, погасить данный долг для того, чтобы мы могли хоть немного с облегчением снять с плечей и жителей города Запорожья, и наш, прежде всего, нагрузку на бюджет и на тепловые сети, которые у нас на сьогоднішній день є. Це одна із головних задач, яку я вважаю на сьогоднішній день. Міський голова також запевнив, буде зроблено все, щоб опалювальний сезон стартував вчасно і минув без проблем. Однак треба також розуміти, що гарантією стабільних поставок газу може бути тільки своєчасна сплата за тепло. Дар'я Куплюченко, Сергій Чалий, ТВ5. В Україні ускладнилася епідемічна ситуація з кору. Зареєстровано близько 1000 хворих у 15 областях України, більшість з них – в Одеській та Івано-Франківській. У Запорізькому регіоні цьогоріч зареєстрований один випадок захворювання на кір. Найбільш вразливі до хвороби – діти. Але без щеплення можна захворіти у будь-якому віці. Вакцинації підлягають діти 1 та 6 років або молодь до 18 років, якщо раніше не отримали відповідні щеплення. Вони можуть зробити це безкоштовно за рахунок державного бюджету. Інші громадяни до 30 років мають можливість отримати вакцинацію у приватних кабінетах. Дефекты вакцинопрофилактики из-за отсутствия вакцины не обошли и нашу область. Вот в настоящий момент более 20 тысяч детей в нашей области не получили своевременно прививки. И, естественно же, они сейчас посещают и сады, и школы. И теоретически могут быть горючим материалом для возникновения не просто заболевания, а даже вспышечной заболеваемости. Потому что корь является одной из самой контагиозной инфекции в мире. Вирус летучий, вирус легко передается. Пациент, который переносит эту инфекцию, кашляет и чихает, это еще больше дает возможность распространяться на большие расстояния данному вирусу. Вже другий рік у Запоріжжі діє масштабна програма з оновлення матеріально-технічної бази медичних закладів. Як запевняють лікарі, піклуватися про здоров'я потрібно змалечку. Тому серед пріоритетів – забезпечення якісною діагностикою та новітнім обладнанням для лікування найменших жителів міста. Унікальною в цьому плані є Запорізька міська багатопрофільна дитяча лікарня номер 5. Діагностичне відділення та реанімація – найголовніші у дитячій лікарні. Саме тут рятують життя дітей з найскладнішими проблемами зі здоров'ям. В місті наше відділення єдине, яке надає допомогу дітям в інтенсивній терапії і допомогу дітям в критичних стадіях. За 2-3 роки роботу 5-ї дитячої лікарні планують вивести на якісно новий рівень. Заступник міського голови Запоріжжя Анатолій Пустоваров під час робочого візиту відзначив, обладнання тут має бути найсучаснішим. Поэтому за 2 года уже выделено на переоснащение оборудования, которое морально и технически устарело, которого нет, которое куплено 20-25 лет назад, порядка 15 миллионов гривен. Придбана техника відповідатиме усім необхідним вимогам ще протягом 10 років. За последний год закуплены 2 реанимационные системы для выхаживания детей в критических станах, 2 пульсоксиметра, кардиомонитор многофункциональный, 4 электроотсоса, 3 аппарата искусственной вентиляции легких для новорожденных Гамильтон. Найнеобхіднішою для лікарні була дихальна апаратура. Вона дає змогу врятувати ще більше дітей. В этом году это самое большое количество приобретений дыхательной аппаратуры за всю историю существования больницы. 7 аппаратов ИВЛ, 3 из которых с функцией неонатального дыхания, которые обеспечивают сейчас работу в реанимации новорожденных, и 4, которые работают с детьми старше месяца, и они обеспечивают работу в реанимации детей взрослого возраста. Нове обладнання дає змогу повністю відновити здоров'я малюків, що народилися із вагою меншою за кілограм. Раніше такі діти просто не мали шансу на життя. У лікарні чекають і на новий реанімобіль. Кошти на придбання машини виділили в комбінат «Запоріжсталь». За рахунок міського бюджету придбають обладнання, необхідне для транспортування новонароджених у критичному стані.
Параллельно с этим идут ремонтные работы. 5-я детская больница уже фактически мы обновили и фасад, и окна, и некоторые отделения ремонтируются. Тоже порядка 5 миллионов гривен. Если говорить о планах, то они, конечно, обширны. Мы должны нашу 5-ю многопрофильную детскую больницу привести в полную, скажем так, комплектацию к стандартам европейского уровня. Тетяна Кучеренко, Іван Дем'яненко, ТВ5. Нашкодив – ремонтуй. Через дії підрядника в одному з будинків по вулиці Синенка зіпсовано ремонт під'їзду. Люди обурені, адже його робили за власні кошти. Чи будуть винні відповідати за власне недбайство, дізнавався Станіслав Пічурін. Це будинок номер 65Б по вулиці Сергія Синенка. Наприкінці серпня тут розпочали капітальний ремонт покрівлі. Робітники зняли старий шар рубероїду та почали стелити новий. Проте завершенню робіт завадив дощ. В этом углу, получается, вот потеки они шли, и они спускались по разводной коробке на выключатель. Эта вся вода проходила туда, ко мне, на 8-й этаж. Точно так же были замочены. Мы 1 сентября вообще боялись прикасаться к стене. И боялись, что вдруг ударит током, все-таки есть в доме и дети, и взрослые, старенькие, которые ночами встают и включают свет. Через діряву покрівлю дощова вода намочила стіни та стелю. Люди кажуть, за це мають відповісти робітники, які вчасно не перекрили проблемні ділянки даху. Людмила згадує, того дня дощ потрапив і до її квартири, що на 8-му поверсі. Я обнаружила те, що у мене повна кухня води. Тобто зі сторони угла, получается, она прошла по стыкам, пошла вниз ко мне на квартиру. Я не знаю, как там дальше, на 7-м этаже. И просто мы начали вычерпывать воду, начала звонить Лене, звонить. Кто-то пришел, я точно не знаю, кто пришел. Они сказали, что мы сейчас что-то устраним. Они, конечно, что-то сделали, но, по всей видимости, накрыли какой-то участок клеенкой. Про стихию нагадує и злущена штукатурка та брудно-жовті відбитки на побілці у під'їзді. Мешканці будинку власним коштом зробили тут ремонт. Проте тепер необхідно починати все спочатку. Позатікала, вода лилася сюди повністю, це там і щитовидки позалівала. Ми робили ремонт своїми силами. І за що платити по 200 гривень з кожної квартири? За ось ця грязь, за ось ця безлад, коротше говоря. Підряднику доведеться відповісти. У випадку пошкодження майна існує певний алгоритм вирішення проблеми, кажуть у профільному департаменті. Першим мероприятием треба зробити – обратитися в департамент і написати обращення в департамент на те, що во время капітального ремонту було залитие квартир. Це перше. Далі департамент створює комісію. Участники комиссии, департамент, подрядчик и балансосодержатель дома на сегодняшний день, пока это КП «Наше місто». У департаменті розповіли, такі випадки трапляються за вини підрядника. У Запоріжжі є досвід, коли він відшкодовує збитки, завдані власникам квартир. В прошлом году это было. Мы заставляем подрядчика, опять же, пройдя вот эти вот определенные этапы, они там недолго это все делается, просто вот человек обращается, и уже потом департамент напрягает, скажем так, подрядчика, чтобы они выполнили эти работы. Станислав Пічурін, Олександр Гоць, Павло Полушко, ТВ5. Музичне подружжя, курортні таланти та найдовші ноги у світі. Про це та багато іншого далі в нашому випуску. Шанс на життя. Маленькому Матвію Рябцеву потрібна допомога. Мауглі, Козак та інші. Про що жартували у півфіналі Запорізької ліги сміху? Вшанування чемпіона. В Запоріжжі відкрили пам'ятник Якову Пункіну. Пухнастий рейс. Поїздка на користь котам. Урок української. Незважаючи на постійні провокації в зоні АТО, кількість обстрілів прифронтових селищ зменшилася. Нагадаємо, влітку ворог гатив по житлових кварталах Красногорівки. Місцеву школу було майже зруйновано. Але з вересня тут знову чутно дитячі голоси і сміх. Про те, як жевріє життя посеред війни – у наступному сюжеті. Ми тут були у червні і пам'ятаємо, на що перетворився цей дім знань – на суцільну руїну. Знаходячись саме тут, дійсно розумієш, кожен обирає сам, що залишити після себе. Хтось руйнує, а хтось створює.
Літо 2017. Жахливі наслідки обстрілів із важкого озброєння бачимо у Красногорівській школі. Кабінети розбиті вщент. Спалені меблі викидають прямо із вікон. Кілька поверхів склалися в один. Роботи много. Якраз ось ця сторона повністю вона попала в це. Провалилась в кабінети. Тепер треба ж це все витягнути. Але мирні мешканці вірили, у новому навчальному році тут знову будуть займатися дітлахи. У вересні ми повернулися до школи номер 1. Зустрічаємо знайомого. Доброго дня, раді вас бачити. Такий гарний костюм. Ну, сьогодні ж праздник у нас в місті, День освобождення Донбасу. На днях було відкриття в нас площадки, яку построїли за короткий срок, десь за 2,5 місяці. Навіть знаходячись тут, от чую, зараз діточки займаються, так? Да, діти в нас займаються, значить, 2 зміни. Так що все йде своїм чередом. Життя продовжується. А у середині там є якісь зміни? Ви нам покажіть, будь ласка. Ні, пожалуйста. Ну, звісно, пойдемте, пройдемося. Раніше тут вітер підіймав спалені зошити та тріски вуглених меблів. Йдемо коридором та не можемо повірити, навчальний процес дійсно відновили. Та навіть зараз чути дитячий сміх, да. І от, мабуть, буде лунати дзвоник на урок. Да. Шестий клас Красногорівської першої школи. Вони зараз сидять на уроці української мови і літератури. В класі світло, тепло і хорошо. Діти довольні, хочуть вчитися. Як у вас найбільше? Добре! Наразі тут займається лише декілька класів. Уроки проводять у правому крилі, котре постраждало частково. На жаль, більша частина будівлі досі залишається в аварійному стані. Небезпечні ділянки відгородили. А тут ніби потрапляєш у інший вимір. Сиві від попелу книжки, немає даху, немає підлоги, моторошна картина. А на першому поверсі навчаються діточки. Та навіть не замислюються, а може вже й забули, що трапилося кількома місяцями раніше. Нові подробиці про події у зоні АТО дивіться у спецпроєкті «Донбас сьогодні». У понеділок, 18 вересня, о 19:45. Євгенія Мельник, Юрій Васильченко, Олександр Гоц, Олександр Кравець із Донецької області. ТВ5. Допомогти жити. На 10-му місяці життя у маленького Матвія Рябцева діагностували дитячий церебральний параліч. Хлопчику зробили вже кілька операцій. Тепер необхідно пройти реабілітацію у Польщі, яка коштує більше 2000 доларів. У родини таких грошей немає. Як зараз почуває себе Матвій, знає Юлія Пасько. Давай, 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 вот так. Шагай по чуть-чуть, шагай. Ось так за допомогою мами Матвій навчається ходити. Самостійно пересуватися він не може. Зараз хлопчику 1 рік і 9 місяців. Лікарі діагностували у нього одразу кілька хвороб. Діагноз у нас ДЦП, змішаний тетраперез, врожденний уретрогідронефроз лівої почки і агнесія жовчного пузиря, тобто це його відсутствие. На даний момент год і 9. Ми самостійно не сидимо. Це тільки з підтримкою, тільки з опорою. Тільки з'явилася у нас опора на ноги, тобто раніше навіть не було цього, тільки з'явився шаговий рефлекс. Ось у нас на ножках ортези. Матвій – друга дитина у родині. Вагітність Катерини проходила добре. Суттєвих проблем зі здоров'ям дитини лікарі не помічали. Не було видно жовчного пузиря. Тобто, вот, це було під питанням. Іноді у дітей не видно на УЗІ цього. Мене було відправлено на комісію. Комісія вирішила відправити мене в Кривий Рог на плацентоцентез. Проверити повністю дитину на патологію. Ребенок был проверен полностью на патологии, на Дауна. Патологии не было обнаружено по анализу. Беременность решили оставить, сохранить, потому что с этим живут. Ну, то есть о вопросе ДЦП вообще ж как бы речи даже не было. У перші місяці після народження хлопчик не відставав у розвитку. Проте вроджені хвороби давали про себе знати. Матвію зробили кілька операцій на нирках, після чого вони почали повноцінно працювати. Але на цьому проблеми зі здоров'ям хлопчика не закінчились. Я начал замечать, что ребенок не держит голову. 3 месяца, 4, не переворачивается, то есть с дочкой было все по-другому. Начали ездить на все возможные обследования по всем неврологам, всем педиатрам, всем ортопедам. Вот, были отправлены на МРТ. К сожалению, на МРТ діагноз підтвердився. У нас ДЦП, порог головного мозку. Консультації лікарів та численні курси реабілітації для маленького Матвія стали вже звичним способом життя. Звуки він здає, да, це свій лепіт. Тобто він улыбається, він знає рідних, близьких, він знає мене, він знає бабушку, сестру. Тобто
близких узнает, родных узнает, свои звуки какие-то издает, да, реагирует на свет, начал переворачиваться на одну сторону, на другую. Но я же говорю, сам пытается приподниматься, вставать, но вот не хватает ему сил еще. Но, тем не менее, врачи здесь говорят, что он перспективен. Катерина виховує дітей сама. Зайвих грошей у родині немає. А маленький Матвій потребує реабілітації у Польщі. Її вартість більше 2000 доларів. Якщо ви бажаєте допомогти хлопчику повернутися до повноцінного життя, телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Матвійчик. Юлія Пасько, Костянтин Грушко, ТВ5. Їх об'єднали любов і музика, класика та джаз. 25 років тому народився сімейний союз запорізьких музикантів Ілони Турчанінової та Андрія Нетреби. Срібне весілля подружжя вирішило відзначити на сцені обласної філармонії. Публіці презентують прем'єрні виконання джазових світ видатних композиторів Брубека та Цвасмана. Як музична родина готується до цієї події, бачила Марія Маракелян. Любов і джаз – ось невід'ємні складові щасливого шлюбу музикантів Ілони Турчанінової та Андрія Нетреби. Днями пара відзначила 25-ту річницю подружнього життя. Саме музика об'єднала серця тоді ще студентів Кишинівської консерваторії. Відтоді вони завжди разом – і вдома, і на сцені. Так їхні стосунки лише міцнішають. Я взагалі вважаю, що коли люди займаються одним общим ділом, то, мені кажеться, взагалі більше навіть крепче ці союзи такі. Тому що, во-первых, взаєморозуміння. Я можу сидіти там до ночі і грати, він розуміє, що я граю, і, ну, как бы, да, і знає, коли там тронуть, не тронуть, і коли ти займаєшся. І, ну і потім ми все время говоримо о музиці. Не знаю, ми неодержимі, але в основному у нас вдома все время звучить музика. Ми без музики не живемо. Вже багато років музиканти грають у Запорізькому академічному симфонічному оркестрі. Та перед відкриттям нового сезону Ілона та Андрій готують особливий подарунок для прихильників класики та джазу. Вона, звісно, лідер в тому плані, що її как бы, специфіка і роботи, і гри – це такой высший пилотаж как бы фортепианного искусства. У меня немножко другого. У меня как бы направление такое более светской музыки, какой-то легкой, там джазу, эстрадно. У програмі концерту «Любов і джаз» відомі класичні твори у новій обробці. Вперше прозвучить сюїта Дейва Брубека «Джаз на пуантах», а також музика Олександра Цфасмана, видатного композитора, який народився в місті Олександрівськ. До цього концерту подружжя готувалося протягом усього літа. Репетирували по 6 годин на день. Чорний і білий рояль, за якими грають музиканти, це наче інь і ян, де одна енергія переходить в іншу. І така взаємодія досягає найвищої гармонії. Я взагалі спильчива. І удивительно, як цей концерт готувався так, як-то, ну, не знаю чому. Ну, такое взаимо. Даже мы не договаривались. Мы даже не договариваемся о каких-то таких совместных цезурах, там, каких-то вздохах, ну что, как бы люди обсуждают, чтобы вместе это все делать. Ну, само собой, что-то получается, и все. Концерт «Любов і джаз» Запорізької обласній філармонії відбудеться 15 вересня о 18:00. Марія Маракелян, Костянтин Грушко, ТВ5. Бердянськ продовжує дивувати талантами. Радист займається ірландським в'язанням, слюсар-ремонтник робить копії вітрильників, а педагог для своєї творчості використовує металеві банки і стару черепицю. У виставковому залі музею Бердянського морського порту чергова прем'єра. На суд глядачів свої роботи представили майстри декоративно-прикладного мистецтва. Із фантастичної теми ось такий от самолет с плазменным двигателем. Если внутрь туда заглянуть, там есть плазменный двигатель. В кабинке пилота есть ремень безопасности. Ну, такой вот звездолет. Валерій Казачковський у своїх роботах використовує поламані кулькові ручки та олівці, пластикові пляшки, обрізки електропроводів, порожні металеві банки. Все, що зазвичай викидається у сміттєвий бак. Начал с консервных банок. Банок пивных, кока-кольных, пепси-кольных. Потом перешел на дерево, на черепицу,
Фабел-арт, галечное искусство, маленькая галечка, разрисованная и наклеена. Использую материал вторичный. Допустим, старая черепица бердянская, которая пролежала 100 лет на бердянской крыше. За допомогою акрилових фарб стара черепиця перетворюється на яскраву загадкову рибу, а шматочки дерева – на затишні будиночки сказкового міста. Валерій – педагог, телеоператор, фотограф і підприємець. Скільки років займається хендмейдом, точно сказати не може. Рисованием, писанием начал заниматься в 86-м году. Сзади меня черепаха. Они перевелись в Африке еще черепахи. Это еще. Оно ж, творчество так по синусоиде. Сначала что-то делаешь, потом спад, потом что-то снова делаешь. Поруч з експозицією Валерія Казачковського – два макети вітрильників. Створив їх Сергій Рудаков, слюсар-ремонтник. Натхнення до нього прийшло 30 років тому, коли чоловік став безробітним. Без роботи остався. Время свободи много стало. Это со школьной скамьи. Мы еще в кружках занимались, мы в школе. А вот сейчас, вот, как говорится, на старости лет вот, появилось такое вот желание строить их. Свої роботи представила й Ірина Картамишева. Незважаючи на не зовсім творчу професію, радист, жінка знайшла натхнення у в'язанні гачком. Картины в технике ирландского кружева вдохновляют меня. Очень мне нравится этим сам процесс. Увлекательный. Отдельно вяжутся маленькие элементы, которые потом соединяются в определенную какую-то тематику и соединяются маленькими стежками из петелек крючком. Виставка працюватиме до суботи. Дмитро Злочевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5. У Палаці культури «Дніпроспецсталь» пройшов півфінал Запорізької ліги сміху. Цього разу темою гри стало мистецтво. Кожна з 8 команд під керівництвом зіркових тренерів жартувала за заздалегідь визначеним жанром. Протягом вечора глядачі побачили сучасного Мауглі, зазирнули за лаштунки цирку і дізналися, чим займаються ведучі після новин. Більше цікавого у наступному сюжеті. За лаштунками йдуть останні приготування до виступу. Попереду – півфінал Ліги сміху. Остання гра відбулася ще у травні. Після літнього відпочинку команди потроху повертаються у форму. Розслаблятися ніколи. Был на самом деле такой момент, когда вот только-только все приехали, мы, честно говоря, вот так немножко за голову схватились, так все, какие-то все такие расслабленные, еще такое ощущение, что на курорте лежат где-то на пляже, да. Но вот как-то команды за эти 5 дней подготовки так как-то собрались все прям последние дни, прям и ночи, вот это все так все, ух, все заиграло какими-то красками нашими, ну, в общем, то, чего мы от них просили, в общем. У півфіналі редактори Запорізької ліги сміху запропонували командам позмагатися у мистецтві. 8 колективів жартували у різних жанрах – музика, цирк, література, танці, кіно. Свої таланти гравці демонстрували і на екрані. Если это поющая команда, то она, соответственно, получала определенный карт-бланш в том плане, что она там может сделать что-то музыкальное. Если это команда, состоящая там из танцующих девочек, то она получила танцы. Ну вот так, что-то мы хотели подчеркнуть сильное. Гравці команди з понеділка «Розпочнем» запросили глядачів на театральну виставу про Мауглі, щоправда, у сучасній інтерпретації. Вот интересно, а где ты деньги берешь, удав? Ну, работаю. Уж на час. Наша жизнь – театр. Ну куда мы от нее денемся? КВНщики по определению, да, такие люди, что должны с любой ситуации выходить, ну, можно так сказать, на коне. Поэтому для нас нет… Ну, у нас театральная лошадь, мы на ней выйдем. Кінь на сцені так і не з'явився. Проте команда «Каліфорнія» показала справжнього козака, якого можна побачити в телеефірі. Это будет ночная реклама на Запорожской Січі. Тебе грустно? Тебе одиноко? А чтобы я этого больше не слышал. За час існування Запорізької ліги сміху команди збагатили свій досвід у гуморі. Допомагають їм, як і раніше, зіркові тренери. Телеведучий Андрій Богданович від своїх команд у першу чергу вимагає самостійності.
Нельзя ориентироваться только на тренера. Тренер может быть разный. Вдруг они придут дальше, там, в высшую лигу и так далее. Там будут другие тренера. И они должны быть готовы все писать и делать сами. Вот это самое главное. Самостоятельность. Вот что я хочу воспитать в них. З 8 команд у півфінал проходять 4. Їх долю вирішують тренери. Подальшу участь гравців визначить конкурс «Розминка». Цього разу організатори зробили її музичною. Вже дуже скоро оцінити жарти зможуть глядачі ТВ5. 24 вересня в ефір вийде перша гра півфіналу. Марія Маркелян, Олександр Гоц, ТВ5. Чудова компанія. Пасажири однієї з приміських електричок префектури Гіфу, що у центральній Японії, несподівано опинилися в котячому царстві. Їх оточують 30 вусатих смугастих мешканців місцевого кото-кафе, яке за сумісництвом є притулком. Так, в Японії вирішили порушити проблему безпритульних кішок і їх усипляння. Захід проходить за підтримки місцевої залізничної компанії і подобається як кішкам, так і людям. І це була остання інформація на цей час. Актуальні новини міста та регіону ви завжди можете знайти на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білишев. На все добре.